Слава нації, пані та панове, дякую, що ви з нами. Дякую вам за підтримку нашого каналу. Дякую за те, що ви жертвуєте на нашу з вами спільну працю. Дякую, що ми спільно з вами творимо інший інформаційний простір. Порушую сьогодні цю тему, про яку ви просите у своїх коментарях, і яка надзвичайно гостра для вищої освіти. Йдеться про злиття вищих навчальних закладів, які саме на цю пору набули, мені здається, свого найвищого апогею. Про що йдеться? Йдеться про те, що минулого літа відомий поліграфічний заклад Академії друкарства злили із університетом Франка. Знаю, як категорично проти цього виступали студенти і викладачі. Перед тим банківський інститут було злито також із університетом Франка, здається. І ось зараз ця епідемія злиття охопила цілу країну. З чим це пов'язано і чи це добре? Яку ми маємо на сьогодні статистику? Статистика каже нам таке, що нині в країні, крім 100 приватних закладів вищої освіти і 40 комунальних закладів, які переважно невеликі, діє понад 170 державних університетів без урахування їхніх філій. Внаслідок цієї так званої реформи, тобто у нас всі зміни називають реформами, а можливо не зміни, а деградацію, з огляду на ці пропозиції, які ми сьогодні чуємо, внаслідок цього має залишитися 100 навчальних закладів. Виникає запитання, чи доречно було створювати велику кількість навчальних закладів? Звісно, що недоречно. З чого випливала ось ця абсурдистика творити велику кількість навчальних закладів і називати їх університетами? Ця абсурдність випливала з того, що панувала ідея, занесена в наш інформаційний простір такими міністрами, як Гриневич і Квіт, що всі українці мають мати вищу освіту. Внаслідок цього ми отримали повне і абсолютне знецінення вищої освіти. Тому що кожна людина має бути поцінована за своїм рівнем знань. Всі ми неймовірно різні інтелектуально і емоційно. І заганяти всіх до вищої освіти абсурдно. Тому не випадково, скажімо, у такій державі, як Німеччина, лише понад 40% людей здобувають вищу освіту. А інша частина людей абсолютно задоволена спеціальною середньою освітою. Це зовсім не означає, що хтось мудріший, а хтось дурніший. Тобто кожен по-різному себе зреалізовує. Оця безглузда совєтська зрівнялівка, яка заведена тими міністрами, про яких я назвала, призвела до, звісно, такої кількості навчальних закладів, які нам не відповідають потребам ні демографічним, ні потребам економічним. Тобто, на мою думку, кожен навчальний заклад обов'язково має узгоджувати своїх вступників із потребами економічними в нашій державі. Ці економічні потреби має напрацьовувати орган, який називається Національна академія наук. Тобто відповідність тих, які вчаться, до потреб нашої з вами промисловості. Натомість, абсолютна більшість тих, які здобувають вищу освіту, не працюють за фахом. Отже, це один контекст проблеми. Реформувати таким чином потрібно. Але, до прикладу, зливати чи не єдиний на Україні заклад, який пов'язаний з поліграфічною сферою і з університетом Франка – це злочин. Так само абсолютно безглуздим є зливання, до прикладу, банківського інституту із економічним. Тобто є вузька спеціалізація, яка навпаки в Україні має максимально розвиватися. Ви ж розумієте, що ми з вами вступаємо в епоху вузької спеціалізації, а не універсальної. Універсальна освіта минула, вона була характерна для 17-18 століття. Тепер цінується саме вузька спеціалізація. Дуже сумно, що автором цієї ідеї злиття вишів, а наступна ідея ще гірша. Наступна ідея пов'язана з тим, що державне фінансування має зникнути як таке. І ось ця ідея зникнення державного фінансування викликана ще в часи міністра освіти на прізвище Сережа Квіт. Саме він закидував цю ідею в простір. Що це означає? Це означає, що вищі навчальні заклади перетворюють у бізнес-структури.
Тобто бавляться у поняття студентоцентризму, бавляться в поняття дитиноцентризму в школі замість того, що центром у вищій школі, у середній школі має бути знання. Знання, які дає вчитель чи викладач, і знання, яке демонструє студент чи дитина. Через те, що у нас заведені абсолютно хибні пріоритети на зразок студентоцентризм чи дитиноцентризм, через те, що у нас з вищих навчальних закладів творять бізнес-структури, все перетворюють у товар, купівля-продаж і купівля-продаж, і навіть заводять у сферу вищої освіти абсолютно економічний термін стейкхолдери, ми таким чином втрачаємо все. А все це найголовніше, яке називається знання. Задля чого ми вступаємо у вищі навчальні заклади? Задля чого ми віддаємо наших дітей до школи? Задля того, щоб вони отримали там знання. Отже, якщо уся освіта стає платна, таким чином культом в освітні заклади стають гроші. І ми це з вами прекрасно відчуваємо. Виявляється, студент, який вступив на платну форму навчання, не може бути відрахований, тому що він за це заплатив. Тобто треба кардинально змінювати систему існування вищої освіти. Вищу освіту здобувають тільки ті люди, які мають для цього інтелектуальні здатності. Якщо вони таких інтелектуальних здатностей не мають, вони мають бути негайно відраховані, щоби не посідати чиєсь місце. Якщо ж ми університети перетворюємо у бізнес-структури, то тоді все будуть вирішувати гроші, а не знання. То тоді запитання: хто буде навчати ваших дітей, якщо все будуть вирішувати гроші, а не знання? І хто буде лікувати вас, коли ви будете хворі, якщо все будуть вирішувати гроші, а не знання? Не можна освіту перетворювати в бізнес. Це найосновніша і найтрагічніша помилка, яка охопила сьогодні цілий світ і прилізла в Україну. До такої міри руйнівно, що навіть наукову сферу абсолютно поставлено на бізнесовий лічильник. Хочеш публікувати свої статті, на основі яких тобі можуть потім присвоювати звання, маєш заплатити відповідну кількість доларів чи еврів, щоб публікуватися, наприклад, на платформі Scopus і Web of Science. Чому? Тому що це науковий монополіст. Чому? Тому що всі гроші стікаються в одні групи: групи американські і групи голландські. Тобто, таким чином, ми з вами поступово переходимо до повного і абсолютного знищення освіти. І ось цілком логічно, що в Україні для знищення вищої освіти обрано дуже цікаву і знакову персону. Про Лісового ми з вами говорити не будемо. Я записала про це щонайменше 5 відео. З тим чоловіком все зрозуміло. Це людина дуже низького рівня культури, це плагіатор, для якого наука нічого не важить, для нього важать тільки гроші і бізнес. І ми з вами в цьому також уже переконалися. І про це свідчить модель недоосвіти, яку вони сьогодні будують. Сьогодні ж я хочу з вами поговорити про іншого представника, який, виявляється, відповідатиме от, власне, за вищу освіту і злиття навчальних закладів. Якщо я згадала про друкарську академію, то тепер я конче також ще хочу згадати про дуже важливий навчальний заклад – Таврійський національний університет імені Вернадського. Бо саме заступник міністра Лісового на прізвище Вінницький має неабиякий конфлікт із тим Таврійським університетом. Що це за університет? Це університет, який чи не єдиний з Криму перемістився до України материкової, поза як Крим окупований, і розпочав свою працю з 6 січня 16-го року. І ось свого часу один студент, який представив себе від цього університету, написав мені таке: навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити
московською. Звідки я буду знати, що це не наші, а московити, які вбралися в українську військову форму? Або в Сімферополі, де я зараз навчаюся на першому курсі української філології. Не уявляю собі, як на київській буду чути від наших воїнів язик окупації. А далі ген українців і велич особистості. Це все не потрібно ідіотам, але потрібно вільним та самодостатнім. Дякую за вашу працю. Ви для мене промінь серед темряви окупації. Знаю, Україна переможе Рашу. Знаю, мова переможе язик. З повагою, Максим з українського Криму. Ви впізнали? Тобто це начебто допис цього студента, якого я публічно виставила у себе в телеграм-каналі, де він вказує, що зараз в Сімферополі навчається на першому курсі української філології. Тобто цей хлопчик, або ті, які видали його за цього хлопчика, бреше. Тому що в Сімферополі цього навчального закладу немає. Він переїхав до Києва. І ось тепер, шановне панство, той навчальний заклад, який врятовано, який переїхав з Сімферополя до Києва, його намагаються злити із Києво-Могилянською академією. І робить це такий собі заступник міністра освіти Квіта на прізвище Вінницький. Що цей чоловік каже? Цей чоловік каже, що виявляється, цей університет, який перемістився з Криму до Києва, не має нічого спільного тепер із Кримом. Тому що земля цього університету зосталася там. Далі він розповідає нам про те, що атмосфера, яка існує в цьому університетові, далеко за межами того, що потребує начебто сьогоднішній освітній простір. Виникає відразу ціла низка запитань. Хто ж такий цей Винницький, який хоче зруйнувати символ самостійного Криму, який переїхав сьогодні до Києва? Як кажуть наші журналісти, ті, які є правдивими журналістами, за тим Винницьким тягнеться ціла низка зашкварів. Один із перших зашкварів – це що, шановне панство? Це подвійне громадянство. Тобто цей чоловік має також і паспорт громадянина Канади. Як бачите, це не перешкодило йому обійняти дуже високу посаду. Крім цього, цей чоловік свого часу працював в Національній агенції з питань якості освіти і посідав там дуже цікаву посаду, а саме був секретарем. І, як дослідили відповідні органи, працював там разом зі своєю прекрасною дружиною і нараховував їй чималі премії. Через те він отримав судовий позов, і, як виявили слідчі, цитую, керівник секретаріату Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, діючи всупереч вимогам закону України в умовах реального конфлікту інтересів, ухвалює рішення щодо призначення своєї дружини на посаду провідного фахівця відділу акредитації освітніх програм агентства за строковим трудовим договором. Розкішно. 24-го року включно. Далі. Що розповідає нам слідчий? Реалізуючи свої службові повноваження, ухвалив в умовах реального конфлікту інтересів рішення щодо преміювання працівників секретаріату агентства у листопаді 19-го, у грудні 19-го, у травні 20-го, в червні 20-го. І кому він виплачував прекрасні премії? Звісно, що своїй чарівній дружині. Саме за такими фактами НЗК і видало вище згаданий припис. Суд першої інстанції визнав цього чоловіка, тоді секретаря НАЗАУ Винницького, винним у порушенні. Проте чиновник ініціював від імені цього НАЗАУ, прикриваючись, звичайно, своїм другом Квітом, позов про начебто відсутність складу злочину. Але суд довів склад злочину Винницького. Скажіть, будь ласка, це якось вплинуло на долю Винницького? Дуже вплинуло. Вину посадовця довели, але посадовця підняли за посадою ще вище. Він став заступником міністра освіти. І то цієї царини, що регулює функціонування вищої освіти. Крім того, Винницький вдався до маніпулювання так званими строками. І через це маніпулювання строками його не було притягнуто до адміністративної відповідальності. Тобто, читаємо
інформація від адвокатів. Припис НАЗК щодо Винницького та його дружини під час роботи в НАЗЯВО законний, хоча й не виконаний по суті досі. Як красиво у нашій державі жити. Когось звільняють незаконно з роботи, а когось абсолютно незаконно призначають на найвищі посади. На підставі вищевикладеного вбачається, що заступником міністра освіти є особа, до якої має великі питання на ЗК. Отже, що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо, виявляється, що цей чоловік ще й замішаний, ще й неабияк збагатився на тих посадах з канадійським паспортом. Це, власне, пов'язано із нашим попереднім відео. Зокрема, така собі команда СтопКору ретельно дослідила державні реєстри нерухомого майна, якими володіє ось цей Винницький. До чого це я? Я до того, що для них освіта і освітні інституції – це спосіб заробити великі гроші. Це просто бізнес. Бізнес на нас з вами. А ми хочемо, щоб освіта давала нам знання. Так от, що побачили люди, які дослідили майнову сторону буття цього Винницького? Держслужбовець дотримується не зовсім скромного життя. Вартість його авто в офіційному салоні від 2 мільйонів гривень. Далі дві квартири у самому серці Києва на вулиці Нижній Вал і на Подолі. Придбані коли, ви думаєте? 2015 року. Ким він був у 2015 році? Радником наших прекрасних міністрів. Що це за міністри? Це міністри Сережа Квіт і Ліля Гриневич, тобто це ті, які ліквідовували освіту як стрижень, що дає знання, а не бізнес-структури. Далі, згідно з реєстрами, його дружина є власницею ще чималого будиночку під Києвом. Далі, виявляється, він ще є співзасновником виставкового центру «Експо Плаза», статутний капітал якого сягає майже 150 мільйонів гривень. Я вже мовчу про те, з ким пов'язаний бізнес оцього «Експо Плаза», а саме з таким собі нардепом Грановським, тим самим Олександром Грановським, який фігурує у кримінальній справі щодо незаконного заволодіння міжнародним литовищем в Одесі та 2,5 мільярдами гривень доходу від його діяльності. Чи ви запам'ятали тільки скандал з Гринкевичами, правда? Гринкевичів дуже класно виставити основними корупціонерами, особливо приховуючи те, з ким вони укладали в Міністерстві оборони ці угоди, і заакцентувати увагу саме на них. А тут у нас клондайк корупціонерів, тих корупціонерів, які засідають, звичайно, у системі освіти. А ми з вами говоримо про те, що у нас зливають виші, у нас просто роблять бізнес на освіті. Так от, до того часу, коли ми з вами будемо обирати таку владу, яка делегуватиме у Міністерство освіти таких людей, ми для них будемо усього-навсього товаром. А щоб не бути товаром, а вільними людьми, треба робити правильний вибір. Чого я вам всім і бажаю. І висловлюю свою остаточну думку. Не можна зливати між собою ці навчальні заклади, які галузево, кардинально відмінні один від одного. Навпаки, ці галузеві навчальні заклади треба максимально розвивати з огляду на те, що вузька спеціалізація в світі сьогодні має чи не найвищу ціну. Тому навчимося собі складати також високу ціну. Слава нації, смерть ворогам!